Здоровенькі були. Ну що, кажу я здоровенькі були, а не так, як там традиційно вже, напевно, я говорю вам вільковен. Причина цього дуже проста. Я вирішив зняти одне невелике відео на підтримку київського Динамо. Чого я тільки сьогодні не чув в порівнянні там із вчорашнім вечором, з вчорашніми очікуваннями людей стосовно того, як мало зіграти київське Динамо, як воно зіграло в результаті і що із цього вийшло. Чому знімаю відео на підтримку? Дуже просто. По-перше, так, Динамо програло 4-0, чи точніше 0-4. Так, був видалений Дубчак на якій він хвилині отримав червону картку? На 15-й, здається, мені, по пам'яті. Я дивився на весь матч, я дивився фрагментально перший тайм, фрагментально другий тайм. Ось і бачив момент вилучення, безперечно, червона картка, якби тут навіть немає що обговорювати, все по ділу. Але ту хвилю хейту, яку я взагалі сьогодні почув, там, я бачив коментарі Циганика Ігоря, якщо ви знаєте такого журналіста, маєте знати. Я бачив коментарі там інших тренерів, я чув від якихось своїх колег по роботі, звичайних вболівальників київського Динамо, там, знайомих моїх. Я взагалі говорю, люди, а що ви собі думаєте? А що ви, власне, очікували? Ми очікували перемогу. І при тому хтось казав навіть, що розгромну перемогу. Так, це правда. І я очікував перемогу, оскільки Динамо, формально, звісно, грало в себе вдома, але, хоча б там 3-1, були такі у мене якісь мінімальні сподівання. 2-1, 1. Так цього не сталося. Так, Динамо програло вже який там матч підряд? Четвертий? Не пригадую, не сильно слідкую, і взагалі не слідкую за Лігою Європи, відверто вам скажу. Програло і не забивало, це все зрозуміло. Але тепер давайте з вами, можливо, я вам поясню, як взагалі і чому це відбулося. На мій погляд, я не хочу вживати слово виправдання, розумієте, але я хочу вжити слово пом'якшення тієї ситуації, яка на сьогоднішній день виникла. І, можливо, все-таки це розтопить ваші серця. І ви будете дещо простіше дивитися на всю цю історію навколо київського Динамо. По-перше, київське Динамо в нашій уяві як якусь грізну силу, про це можна на даний момент забути. Київське Динамо на сьогоднішній день нічим не відрізняється від якоїсь Цервєної Звєзди і тому подібних клубів. Тобто це звичайний, навіть його середнячком, знаєте, важко назвати. Це щось нижче середнього на сьогоднішній день. Це перше. Тобто ваші очікування, це ваші очікування, а реалії, вони зовсім інші. Друге, і найважливіше, запам'ятайте, київське Динамо, як і інші українські клуби в Єврокубках, і той же Шахтар, наприклад, який там продовжує ще за щось боротися, не проводить матчі в себе вдома при рідних вболівальниках. Київське Динамо грає матчі на виїзді у суперника, там, де його підтримка є. І київське Динамо проводить матчі на нейтральному полі. Подобається вам це чи ні? Можна по-різному до цього ставитись. Так, формально київське Динамо вчора було господарем. А толку? Немає тої підтримки, яка була б на Олімпійському стадіоні у Києві. Немає. Нехай би там на Ференцварош зібралося 30 тисяч людей. При якихось при чудовому збігу обставин це, можливо, було б 50. Я, між іншим, в останній раз на київське Динамо ходив, це був або грудень, це, напевно, був листопад 2021 року. Пам'ятаєте, що ці всі ковідні обмеження, бо мені в той день довелося здавати якийсь експрес-аналіз, здається, експрес-тест на ковід. От в мене були квитки, як сьогодні пам'ятаю, вони коштували 450 гривень. Я прийшов і навіть, це був матч проти Барселони, тоді ще Мірча Лущевську тренував київське Динамо. І навіть тодішнє Динамо, яке було все-таки на голову сильніше від теперішнього, а можливо і на дві, навіть тодішнє Динамо
Приймало в себе Барселону, а не кого-небудь. І тоді був стадіон наполовину пустий. Що вже говорити, наприклад, там, на сьогоднішній день при теперішньому рівні Київського Динамо і проти Ференцвароша. Але Динамо грало на нейтральному полі. В Динамо не було тієї підтримки. Тобто ті всі результати, які є на сьогоднішній день в українських клубів, можете ще дуже спокійно плюсувати 30%. Ну, це така, звісно, цифра, яку я не можу ні доказати, там, ні ви мені не докажете. Ну, от мені так уява малює. На 30% були б кращі результати у наших команд, якби вони грали на своїх власних стадіонах при своїй підтримці. Ну, цього немає. Плюс, не забувайте, ви любите критикувати, кричати, вот, а футболісти мільйонери, та вони отримують там космічні гроші і так далі і тому подібне. Ну, відносно наших зарплат, так, вони отримують багато. Але війна сказується на всіх нас, як би нам того хотілося чи ні. І футболісти в даному випадку не виключення. Оскільки, навіть якщо у них проходять якісь збори за кордоном, навіть нехай вони там якийсь час тривалий будуть проводити за кордоном, хоча це не так, бо чимало матчів чемпіонату України проходять в Україні в умовах війни. І навіть тоді, якби вони були за кордоном, футболісти Київського Динамо, вони все одно мають сім'ї, родичів, близьких родичів, друзів, знайомих, які знаходяться в Києві, які, щодня піддаються обстрілам, шахедів, ракет, от як сьогодні вранці. Таки просинаєшся, бум-бум, і все. А це вже, навіть не шахеди, а це вже були ракети. Ось. І ці самі київські футболісти, вони хвилюються за рідних. Вони читають купу негативних новин. На підсвідомість, я як тренер вам кажу, ну і можливо не тільки як тренер, як звичайна людина, на підсвідомість воно все одно впливає. Ти постійно живеш в негативі, ти постійно живеш в стресі. Навіть якщо цей стрес не був таким, бачите, що захрипаю, навіть якщо цей стрес не був таким сильним, наприклад, як там людина прокидається від обстрілів, але цей стрес він несе в собі хронічний характер. І він все одно, людина не може сконцентруватися повністю на футболі. Вона буде думати про війну, вона буде думати про тих розстріляних наших військовополонених, про тих убитих дітей нещасних, як в Запоріжжі було. Ти не можеш віддаватися на 100% футболу. І це ж я кажу і про того ж самого Олександра Шовковського. Так ви його хейтите, так ви кричите, що він там фізрук. Але давайте дивитися правді в вічі. Наші клуби іще досить непогано виступають. Могло би бути все набагато гірше. У нас взагалі могло не бути футболу. Просто нуль. І це велике щастя, що люди знаходять десь собі мотивацію якось грати. Могли би порозбігатися в більшості по європейським клубам. Нехай не найкращим, але тим не менше все одно. Хтось би в Латвію поїхав, хтось би в Польщу. Та на разу, в Румунію. З руками і ногами б забрали. Туреччина те ж саме. Ну вони поки що залишаються тут. По Шовковському, от я чув, він не може там мотивувати і так далі. Ну є така проблема. Знову ж таки, на мій відносно інших тренерів, можливо, дилетантський погляд, але тим не менше трохи тренерський, я вам хочу сказати, що так, є така проблема. От перше враження таке поверхневе, мені здається, що наші футболісти чимало не добігають, їм не вистачає інтенсивності. Ну є такі моменти. Говорять там, що в Київського Динамо погана селекція. Ну, напевно, могла би бути краще. Комусь не подобається Суркіс. При всій його діяльності. Але давайте дивитися правді в вічі. І давайте скажемо самі собі відверто. Якщо Суркіс завтра покидає Київське Динамо, воно буде існувати? Я даю вам 100% даю вам. Київське Динамо перестане існувати як футбольний клуб. Так як перестало існувати Дніпро, так само, як і перестав існувати Харківський Металіст, Кривбас свого часу. Хто там ще? Запорізький Металург, по-моєму, теж вже все залишився в історії.
З Карпатами там якась зовсім не зрозуміла мені історія, ну я чесно, я так до кінця не зрозумів взагалі, що там відбувається. Тому якось це Динамо ще тримається і я дуже сподіваюся, що коли закінчиться війна, а вона повинна закінчитися перемогою, в інакшому випадку ми взагалі, напевно, перестане існувати як країна, як нація. Київське Динамо знов набере свою силу. Вірте в це. Вірте. Так як ви вірите в те, що, наприклад, завтра там знову зійде сонце. Ну, але чудес не буває. Ви хейтите тих футболістів. Ну окей, я розумію. Ну такі вони на сьогоднішній день. Плюс, давайте пам'ятати ще одну таку просту річ. Якщо ви любите український футбол, якщо ви фанат, а можливо просто вболівальник, небайдужий там до київського Динамо, будь ласка, вам їм точніше, як ніколи потрібна ваша підтримка. Ну вони програли 4-0. Ну буває, ну зрозумійте, ну кризовий зараз період, його потрібно пройти. Ну не потрібно підливати отого масла чи бензину в вогонь і, та вони такі нездари, там вони ні на що не здатні. Це не вихід. Це не вихід і це ніяк не сприяє. Це більше того, отакий от хейт. Ви думаєте, вони не знають, що вони програли 4-0 і що це, в принципі, ганьба? Та знають вони прекрасно. І Шовковський це знає. Але тиск, який створює там суспільство, який створюють журналісти, надмірний тиск, він лише буде поглиблювати ту кризу. Ну ви виженете Шовковського, ну гаразд. Ну завтра прийде інший тренер. Знаєте, як буває? От приходить новий тренер, і команда тут нібито зовсім по-іншому починає грати, і всі такі, бачите, то був поганий тренер. Він нічого не розумів в футболі. Ну, але, по-перше, Шовковський в футболі вже давно. І як футболіст, і, до речі, як помічник тренера. Чого не скажеш про багатьох інших наших тренерів, які там обіймали певні, хочу сказати слово посади, але напевно воно буде трошки сюди не в тему. Він же ж помічником то дуже довго працював, він вже ж це вивчав, як не крути. І він це вже багато що і знав, і ще із своїх там 18 років, чи скількох він вже стояв в основі Київського Динамо. Завтра прийде сюди інший тренер. Але давайте будемо відверті. Якийсь умовний Хансі Флік сюди не прийде. Томас Тухель сюди не прийде. Юргена Клопа ви не зможете висмикнути з його відпустки, і він теж сюди не з'явиться. Ті, про кого можна говорити, що вони там на 3 голови сильніші. А можливо, Шовковський і не такий би був поганий, якби не ця війна, якби не ці всі умови. Плюс, ви виганяєте Шовковського, приходить якийсь новий тренер, він дає ефект, але цей ефект буде короткотривалим. Зрозумійте вже нарешті. Короткий в проміжку часу. Так дуже, мільйон разів бувало. От кричали, Жозе Мауріньо, такий, все, це закат кар'єри його там і так далі. Кінець. Вигнали Жозе Мауріньо. Прийшов Даніель Де Росі. Вау, Даніель Де Росі, ти шо, крутяк. І? Де зараз Даніель Де Росі? Вигнали на початку вересня, після там 2 турів чи 3, я вже не пам'ятаю. Камон. Та сама, до речі, історія була в Манчестер Юнайтед. Знову згадуємо Жозе Мауріньо. Після того, як вигнали Жозе Мауріньо, прийшов норвежець. Оле Гуннар Сольскjaer, як я його ще в дитинстві пам'ятаю. Він же Сульшер. Ну, добре, команда побігала на початку. Ну, все. А потім цей ефект новизни тренера, він випаровується. Як вода влітку, як калюжі, знаєте? Як роса на сонці. Він випаровується, тому що прихід нового тренера дає певний імпульс, психологічний в першу чергу, команді. Команда там на початку починає бігти, далі вона це припиняє робити. І якщо у тренера немає достатньої кваліфікації, немає достатніх знань, немає достатніх умінь знайти спільну мову із футболістом, перепрошую, сіла камера. Так от, якщо у тренера має достатньої кваліфікації, достатніх умінь там спілкуватися з футболістами, не буду вже перечисляти чого,
то цей ефект, він випарується як роса на сонці, як в нашому гімні співають. Не буде він довготривалий. Тому виганяти Шовковського не варіант на сьогоднішній день. Аби Суркіс пішов з команди, покинув Київське Динамо. Не варіант. Замінити гравців не вдасться. Хтось може сказати, що селекція в Київському Динамо працює. Ну так, я теж так вважаю, що вона погано працює. Могла би краще, давайте я так скажу. Так, напевно, правильніше буде. Могла би? Могла. Ну, але ми маємо ті реалії, які ми маємо на сьогоднішній день. Нам доводиться з ними якимось чином миритися, приймати їх або не приймати. Ну, створювати додатковий тиск, створювати оцю депресію в команді не потрібно. Єдиний правильний вихід із цього – це просто тупо підтримати команду. Так, це неприємно, це боляче, але згуртуватися навколо клубу і пройти через цю неприємну ситуацію разом. Ось і все. Дуже просто. Програли 4-0. Буде Київське Динамо грати завтра з Ворсклою умовно. Прийдіть і підтримайте Київське Динамо перед матчем з Ворсклою. Прийдіть і підтримайте на стадіон. Якщо там буде дозволяти обстановка. І інших варіантів не буде. Зрозумійте правильно. Вірте в Київське Динамо, вірте в перемогу України і бажаю всім тихої ночі. Па-па.